Леся Українка, мрія не зрадь. Мрія, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне ти світло безсонних очей. Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Серце сповнилось черть. Вже ж тепер мене не одіб'ють у тебе примари. Не зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час. Я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихати вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться вмерти за теє, дарма.